Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. Ми продовжуємо свою роботу в студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Кастети, обрізи мисливських рушниць, пневматичні пістолети. В рамках місячника добровільної здачі зброї миколаївські правоохоронці вилучили та утилізували понад 300 знарядь для нападу і оборони. Протягом 9 місяців із незаконного обігу правоохоронців вилучили 344 одиниці зброї. Зокрема, багнет-ножі, кастети, нунчаки, пістолети, гвинтівки, револьвери. Після завершення місячника добровільної здачі зброї та судових розглядів речові докази передали на зберігання. Вони підлягають знищенню. Утилізують зброю декілька разів на рік під наглядом спеціальної технічної комісії. Знищення відбувається у цеху державного підприємства. Цього разу в печі заводу розплавили 240 кілограмів. Сьогодні ми стали свідками загрузки для спалювання зброї, яка надійшла до ГУНП Миколаївської області протягом трьох кварталів 2017 року. Це гладкоствольна, нарізна, газова, травматична, кастети, дубинки та саморобні пристрої для стрільби. Миколаївські правоохоронці нагадують громадянам, незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, який карається позбавленням волі строком до 5 років. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Один воїн України загинув, ще два українські військовослужбовця поранені. Такі наслідки. Протистояння за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Адже незаконні збройні формування і надалі гатять по позиціях Збройних сил України з великокаліберною зброєю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку у другій половині доби у бік наших захисників біля Кримського стріляв ворожий снайпер. А близько опівночі довкола цього населеного пункту бойовики відкрили вогонь з мінометів різних калібрів. З гранатометів і великокаліберних кулеметів загарбники порушували перемир'я на підступах до Світлодарська. На Донецькому напрямку найгарячіше було неподалік Пісків. Загалом минулої доби російсько-терористичні війська 16 разів порушували режим тиші. За потреби українські воїни давали агресору адекватну вогневу відповідь. Як поводитися із зброєю та надавати першу медичну допомогу пораненим бойовим товаришам на базі навчального центру ВМС, що у Миколаєві, відбулися дводенні інструкторсько-методичні заняття. Про це докладніше у сюжеті наших колег Стерка Бріз. В ході занять присутнім було представлено основні форми проведення загальновійськової підготовки, які зараз застосовуються до новобранців, а також навчально-матеріальну базу, що є у навчальному центрі ВМС та на полігоні «Широкий лан». Згідно програми загальновійськової підготовки, з молодим поповненням проводяться теоретичні та практичні заняття. На початках своєї військової служби кожен боєць має засвоїти ази певних дисциплін, зокрема поводження зі зброєю, виконання бойових вправ і основи тактичної медицини. Для підвищення якості проведення занять, а відтак і рівня підготовки новобранців, цього року з держбюджету на потреби військового флоту було виділено значні кошти – понад 16 мільйонів гривень. Для загальної військової підготовки в цьому році ми закупили полігонне обладнання, це радіокеровані мішені, це відповідні так називаємо гонги. Також закупили пінбольне обладнання для проведення тактичної підготовки. Є обладнання для проведення занять з тактичної медицини, плюс для підготовки системи БАШ теж саме було закуплено горне обладнання. Тобто дуже багато і в цьому році ми закупили відповідні мультимедійні тіри, які зараз є в навчальному центрі для проведення занять з стрілецької підготовки. Навчально-матеріальна база допомагає більш якісно готувати військовослужбовців за програмою загальної військової підготовки, мають більш кращі результати, ніж були п'ятці навчально-матеріальної бази. Освоївши програму первинної військової підготовки та склавши відповідні заліки, новоспечений військовослужбовець прибуває до бойового підрозділу для проходження подальшої служби. Під час повсякденної діяльності командування цього підрозділу оцінює рівень знань та навичок, отриманих людиною в навчальному центрі. Користуючись нагодою, під час перебування у навчальному центрі ВМС, командири військових частин висловили свої зауваження та побажання щодо організації загальновійськової та фахової
військової підготовки керівництву навчального закладу. Ми являємось як навчаємо особовий склад, а роботати, служити військовослужбовцям на кораблях. І хотілося б почути, що хочуть командири кораблів, командири бойових частин від військовослужбовця, який закінчив підготовку в навчальному центрі та для подальшого проходження служби приходить до них бойову частину, військову частину. Знайшли порозуміння, є зворотній зв'язок, вже розпочалась робота щодо коригування програм підготовки. Тож, невдовзі інструкторсько-викладацький склад навчального центру ВМС введе певні зміни в проведення практичних занять, що дозволить більш якісно підготувати молоде поповнення до подальшої служби, а молодим фахівцям опанувати нову посаду. Верховна Рада заборонила встановлювати загальнобудинкові лічильники газу без згоди мешканців. За прийняття відповідного законопроекту проголосували 325 народних обранців. У той же час в Миколаєві міська рада затвердила нову програму зі встановлення індивідуальних приладів обліку. На її реалізацію депутати запланували 104 мільйони гривень. У 2017 році в Миколаєві газовики встигли встановити 250 загальнобудинкових лічильників газу, а планували майже півтисячі. Та частину з них не змогли поставити через спротив мешканців деяких багатоповерхівок. Люди чатували на подвір'ї по декілька тижнів. Не хочу платити за кого-то, хочу платити тільки за те, чим я пользуюсь. За воду, которую я пользуюсь, за газ, которую я пользуюсь, а за остальное я не хочу платить. Людей хвилювало, що сплачувати доведеться більше, якщо встановлять загальнобудинковий лічильник. Если бы мне не помогали дети, я бы абсолютно не могла существовать. У нас пенсия меньше, чем коммунальные платежи. Нагрузка на детей. Цим жителям все ж таки вдалося не допустити встановлення лічильника. А ось мешканці іншої миколаївської багатоповерхівки протистояти монополісту не змогли. Люди кажуть, тепер доводиться платити і за той газ, якого не палили. От у мене чайник може горіти один раз в три дні. Я поставлю чайник або якусь кастрюльку, приготовлю якусь собі їду. Чому я повинна платити за тих людей, які взагалі, я не знаю, хто вони користуються цим же газом, як і я. Я одна живу, мені достатньо от чайника. Від 2018 року такі несправедливі розрахунки мають стати поза законом. Адже відтепер встановлювати газові лічильники на багатоквартирні будинки без згоди мешканців не можна. Таке рішення ухвалив парламент. До того ж, газові компанії не мають права припиняти газопостачання в будинки, мешканці яких відмовилися від загальних лічильників. Закон каже, продаж газу без обліку з 1 січня забороняється. І у разі, якщо газова компанія не поставила лічильника, на неї буде накладений штраф. На неї. Звичайно, будь-яка газова компанія скаже, а чому я буду платити штраф? Я зараз буду ставити будинковий лічильник. А якщо ви, люди, в багатоквартирному будинку відмовляєтесь від будинкового лічильника газу, ми вас просто відключимо. Того ж дня і Миколаївська міська рада затвердила нову програму встановлення індивідуальних лічильників газу. В ній передбачені 5 сотень багатоповерхівок, квартири яких потребують приладів обліку. Передбачається дана програма на 2 роки, на 18-19 роки. Загальна сума, яка передбачається програмою, 104 мільйони, із них 60 мільйонів з міського бюджету, 30 мільйонів державний бюджет і 14 мільйонів інші джерела, не заборонені чинним законодавством. За рахунок даної програми планується встановити близько 26 тисяч індивідуальних приладів обліку газу. Загальнобудинковий лічильник може бути встановлений лише за згодою співвласників будинку. У разі їх відмови вимикати газ заборонено. Якщо ж людина самостійно встановила лічильник, надавач послуг протягом року має компенсувати витрати. Це ж стосується і приватних будинків. Компенсація відбуватиметься за рахунок тарифів на розподіл природного газу. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують інформувати молодь про правила пожежної безпеки під час зимових свят. Цього разу надзвичайники зустрілися з учнями 7-9 класів загальноосвітньої школи номер 60. Ви можете позвонити, ви можете позвати людей, які знаходяться на вулиці, і сообщити про те, що пожар. Ви не можете вийти через входну двері. Це теж спосіб реагування в час пожару.
Вогнеборці розповіли підліткам про те, як слід поводитись під час пожежі. Нагадали, що найважливіше – не панікувати. Потушили ви, не потушили – це все хорошо. Но лучше 10 раз удостовериться, що передзвонить, перепитать, чим потім, не дай Бог, буде повторне возгорання. Аби потренуватися викликати пожежних, школярі зателефонували до служби порятунку 101. Добрий день. Добрий. А у мене клас. Щоб свята дійсно були святами, треба дотримуватися правил пожежної безпеки. Тоді кожна родина зможе відчути це свято у себе вдома. І зрозуміло, що наші діти потребують, щоб з ними була проведена профілактична робота. І їм дуже приємно, коли бесідами займаються не просто класні керівники, вчителі, предметники, а коли приїжджають фахівці. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І колекція Миколаївського зоопарку поповнилася на ще одну рідкісну тварину. З німецького міста Франкфурт привезли гривистого вовка. Дивившись на цю тварину, так і хочеться сказати – ні, це щось інше, але ж ніяк не вовк. Довгі ноги, рудий окрас і чорна грива. Нового мешканця зоопарку звати Клаус. 3 доби знадобилося, аби попри негоду, що вирувала в Європі та деяких областях України, привезли звіра до Миколаєва. Приїхали, ми були дуже тому раді, всі чекали. Выгрузили этого замечательного зверя. Он не хотел выходить из клетки сразу. Хочу сказать, что он уже в ней обжился. Все родной запах, родные стены. А тут пришли люди, начали его просить выйти. Он не хотел. Ну, в общем, с трудом все-таки удалось его уговорить. Як розповіли працівники зоопарку, тварина поступово адаптується. Зараз вовк на карантині. У спеціальному відокремленому приміщенні пробуде місяць. Опісля його випустять у вольєр. Вид проблемний, непростий в содержанні. Цим животним потрібне пространство, їм потрібен маціон. І у них достатньо складний раціон. Вот, в природе гривистый волк всеяден, он съедает и растительные корма, и животные, что найдет. Гривисті вовки – представники фауни Південної Америки. Любителям пригодницької літератури вони знайомі за романом Жюля Верна «Діти капітана Гранта», де нападають на учасників експедиції. Тварина ця рідкісна, та в Миколаївському зоопарку знають, як з ними поводитись. Гривистые волки в нашем зоопарке содержатся уже давно, где-то с 80-х годов. У нас большой опыт содержания этих животных, много животных через нас прошло. Они у нас и размножались, ну, жили, умирали, размножались. У нас есть опыт искусственного выкармливания молодняка гривистых волков. Вот. У нас, вот, видите, построены 2 больших вольера. Над умовами утримання ще працюватимуть. Кожна тварина вносить свої корективи. А от працівники зоопарку вже побачили в приїзді вовка Клауса певний символізм. Клаус, ви ж знаєте, Санта-Клаус, це прозвався від імені Ніколаус, тобто Ніколай. Тобто можна сказати, що його звуть Ніколай, цього волка. І він приїхав в Миколаїв, і він їхав іменно в день Святого Ніколая к нам в город. Він приїхав накануні года собаки. Он огненно-рыжий такой. Ну, в общем, очень надеюсь, что для зоопарка это будет хорошим и для города хорошим признаменованием. Наступного року в Миколаївському зоопарку очікуватимуть на пару для Клауса. Координатори європейської програми з розведення рідкісних тварин вже підшукують варіанти. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Це вся інформація в випуску. Більше новин в нашому ефірі чекайте вже о 19:00.